уважно. Слухайте уважно. Ми розкажемо вам історію. Роль Багіри у виставі «Мауглі» виконує акторка Ольга Томбоштейн. Жінка каже, репліку свого персонажа жестовою мовою вивчила за місяць. Дуже сильно хвилювалася, бо в повсякденному житті я не наважилась ніколи би взятися за жестову мову. Але коли ми торкнулися цього проєкту, завдяки цьому проєкту, ми маємо таку можливість і... Воно якось так пішло все, не скажу, що легко. Але пішло. Включилася душа, серце, бажання. Загалом у виставі задіяли 12 акторів. Один із них – Дмитро Татарінов. Чоловік грає одразу трьох персонажів. Хтось, приміром, працював виключно руками, інша людина озвучувала. Мені легше працювати, коли я і озвучую, і працюю руками одночасно, тому що, в принципі, я залежу сам від себе. На прем'єру вистави разом з донькою прийшла Оксана Євдокімова. Жінка спілкується жестовою мовою. Все було зрозуміло. Я думала, що буде темно, що не буде видно. Освітлення гарно, рукавички було видно. Після вистави 10-річна Соломія Сидорчук разом з мамою обговорить гру акторів. Дівчина каже, жестовою мовою бачить виставу вперше. Дуже їй все сподобалось на рахунок костюмів і декорацій. Питається мама її, каже, чи зрозуміло, як актори грали, каже, так. Ідею поставити інклюзивну виставу подав режисер-постановник Нікола Пунов. Результат перевершив мої очікування, тому що я гадав, що треба буде спрощувати жестову мову, що за такий короткий проміжок часу вони не вивчать. Це перший проект, де ляльки говорять руками, тобто живі ляльки, не просто стоїть хтось поруч і перекладає. Леся Продоус, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.